Ми любимо і пишаємося нашим містом, бо воно чудове і квітуче, бо Дніпро – місто нашого життя. І сьогодні вихованці гуртка «В країні цікавинки» комунального позашкільного навчального закладу «Центр позашкільної роботи номер 1» Дніпровської міської ради разом із дорослими приєдналися до комплексної програми озеленення міста «Дніпро квітучий» у міському проєкті сучасного озеленення за сприянням міського голови Бориса Альбертовича Філатова. Тож нехай зелений дивоцвіт радує нас звідусіль. Недарма наш великий Кобзар відзначив – ботаніці потрібні захоплення. А захоплення – це здобувається глибоким розумінням краси, симетрії і гармонії у природі.